У цьому дворі по вулиці Стельмаха сьогодні знайшли тіло чоловіка із різаною раною. На місці, де він лежав, велетенська калюжа крові. Виявив труп двірник, який саме йшов на роботу. Було це рано вранці, близько о пів на шосту. Василь Гаврилович, ідучи повз цього місця, помітив чоловіка, який лежав нерухомий. Спочатку подумав, що той п'яний. Сказав до нього: «Вставай, бо замерзнеш». Ну, він без знаку цього. Я пішов собі передіватися, а потім вернувся назад. Ще мужчина підійшов до мене, то я кажу до нього: «Пішли подивимося», кажу, «бо там лежить вроді би п'яний мужчина». В цей час підоспіла і двірник сусіднього будинку Валентина Павлівна. Да. Я побачила, що куртка не ворушиться, і він вже не дихає. Угу. Але приїхала скора і до нього, а в нього шия перерізана. Перерізали шию йому, і він. І в руці, видно, він вихаплював стекло чи що, то всенька рука порізана. На місце прибула і слідчо-оперативна група та криміналісти. Службовий собака взяв слід та привів поліцейських в одну із квартир багатоповерхівки, поряд з якою знайшли тіло. Краплі крові виявили на вході у під'їзд і не тільки. Квартирі є сліди крові. На поручнях є сліди крові. Зараз буде встановлюватися, чи він помер на вулиці, чи його вбили в квартирі, вже потім тіло винесли. Всі ці нюанси буде з'ясовано в ході слідства, як і з'ясовано тих, хто причетний до цього злочину. Наразі поліцейські встановили особу загиблого. Йому було 38 років. Мешкав на вулиці Келицькій. Ймовірним мотивом убивства є любовний трикутник. Тим часом сусіди кажуть, нічого підозрілого не бачили і не чули. Скандалу нічого такого не було сьогодні. А ви знаєте ту сім'ю, як вони? Ну, так тільки здрасті, більше нічого. Ніколи не спілкувалися, ніякі такі замкнені. Відомості про злочин внесені до єдиного державного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне вбивство». За це передбачене покарання до 15 років ув'язнення. Оксана Святенко, Дмитро Гідулянов, новини телеканал «Віта».